Припаркував автомобіль біля будинку, повернувся, а його нема. Посеред дня у жителя Поромівської громади викрали автівку «Шкода Фабія». Двері машини були не зачинені, тому зловмисник легко потрапив всередину та, на щастя, далеко від'їхати не встиг. Його спіймали правоохоронці та повернули авто власнику. Злодієм виявився 42-річний житель Нововолинська. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі.